Постійні канонади та артилерійські залпи. Село Верещиця на Львівщині вже багато десятиліть межує з військовим полігоном. Але те, що сталося нині, не вкладається в голові. Просто серед білого дня військові атакували мирний населений пункт. Від полігону село розташовано не більше, аніж в 10 кілометрах. Кажуть, військові почали стріляти ще зранку, а вже після обіду о 4-й годині дня снаряд прилетів ось сюди, прямо на подвір'я житлового будинку. Удар був такої сили, що уламки розкидало на 300 метрів навкруги. 10-річний Андрій саме бавився на власному подвір'ї разом із молодшим братом. Аж раптом з неба залунав страшний шум. Уявіть собі жах дітей, коли вже за хвилину буквально їм під ноги впала справжня військова ракета. От тут стояли і почули, що щось дуже сильно гудить, і воно там впало, і все, ми побігли до тата. Страшно було? Так. Батьки хлопців не можуть оговтатися від пережитого шоку. Обидва їхні сини дивом вижили після помилки військових. Він забіг і кричить: «Мама, скоро, каже, бо в нас на подвір'ї, каже, снаряд». Я кажу: «Як снаряд? Що ти? Бомба це от». Де пісок сипався, бачите? Вон на горі, бачите, де? По вікні теж. Дві там летіла, бачите, як вона летіла? О, бачите, горів ще є. І тут застрягла. Я ще загорячу, вона ще диміла. Те, як здригнулася земля від падіння ракети, відчули всі у селі. Ольга Іванівна саме верталася з магазину, коли набій пролетів просто в неї над головою. Чула звук, сильний звук, як воно аж свистіло сюди. Але я не думала, ми думали, що в полігоні. Мій чоловік, інвалід першої групи, каже: «Оля, ну, бо він так і каже, дуже в нас вікна тряслися, що то летіло». Відчув, знаєте, що каже, так подрожали вікна. Василь живе за 300 метрів від будинку, де впав снаряд. І навіть його огород буквально всіяний уламками. Чоловік переконаний, якби на дворі був він, прошило б наскрізь. Такий сильний залп. І тут через пару секунд над нами така ракета. І якийсь такий поворот, і до Руслана воно подвір. О, мають. Воно осколки, бачите, валяється. О, от о, розірвалося. Вон там, там валяється. І там ще на долі. Дуже багато є. Так, аж туди летіло. Господарі обстріляного подвір'я обурені. Військові не тільки не попросили пробачення за помилку, але й хотіли приховати свою халатність. Вони Бобіка підогнали, хотіли забрати. Без всяких, я говорю, то не маєте права. А вони бігом забрати. Ми підказали хазяям, щоб не дали. Надзвичайно, вони не дали. Поспілкуватися з військовими вдалося лише телефоном. Як вони примудрилися влучити у мирне село? Чи була ця ракета бойовою? Схоже, що вона дійсно становила небезпеку навіть після падіння. Це була бойова ракета? Взагалі, що це за снаряд такий? Я не можу коментувати. Приїхали військові, хотіли забрати цей снаряд тихенько. Люди просто не дали його забрати, поки поліція не приїде. Це теж не можете коментувати? Ну, снаряд, я так, як я розумію, снаряд, ну, треба було вивезти безпечно для людей, убезпечити людей від цього. А, тобто небезпеку воно все ж таки несло? Ну, мабуть, так. Чому впала ракета і хто у цьому винен, зараз з'ясовують слідчі бюро розслідувань. Також вони думають над тим, як саме кваліфікувати цю справу, адже матеріальних та фізичних збитків цього разу ніхто не поніс. Але селяни бояться, що наступного без жертв не обійдеться.